ж люди і люблять хизуватись в Інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Оля Полякова. Свіженьке від суперблондинки. В своєму інстаграмі Оля виклала відео з кізочками, які біжать марафон. І підписала. Які кози? Это пегаси і їх укротительниця. У Полякової що, своє господарство? Тоді цікаво, чим вона годує цих кіз, що вони так ганяють? Кріштіано Роналду. І знову знаменитий футболіст виклав знімок, де він голий, позує для фотосесії. Але все цікаве взяв і закрив фотографом. Ох і інтриган цей Роналду. І це вже не вперше. Нащо дразнить жінок? Весна ж на дворі. Мама Ріка. Вона ж колишня Еріка. Днями співачка похизувала відео зі свого відпочинку в Єгипті, де вона у басейні витанцьовує циганочку. І підписала це відео ось так. Халадет заказували? Замовляли, свята ж на носі. Але моя бабуся варить холодець якось не так. Микола Тищенко. Нещодавно відомий ресторатор побував у Діснеївському королівстві і похвалився ось такими знімками на своїй сторінці та підписав. Люди сотворили эту красоту для людей. А ви були в Діснеї? Хочете побувати? Ну, звичайно, кожні вихідні там буваємо, після того, як заплатимо комунальні. Ектор Хіменес Браво. 2 дні тому шеф-кухар і телеведучий поділився відео, де він потужно дихає у спортзалі. Займається і дихає. А підписав ось так. В дощ чи в сніг іди, тренуйся і вдосконалюй себе. Молодець Ектор, біцуха – наше все, а на кухні вона просто необхідна. Але головне – правильне дихання. Віка з Неангелів. Свіженьке від співачки. Зірка порадувала шанувальників на сторінці в Інстаграм селфі у купальнику і підписала. Любой день стане значительно лучше, если начать его с заплыва. А ще краще, якщо цей день починається з ось таких знімків купальнику Віка. Фігурка клас, чоловіки підтвердять. На сьогодні все, а завтра буде більше. Ставте лайки!